грали гідно, проте виграти перемогу не змогли. Київське «Динамо» поступилося італійському «Ювентусу» у Лізі чемпіонів з рахунком 0-2. Впродовж першого тайму кияни терпляче і доволі успішно відбувалися майже всі 45 хвилин. Туринці мали дві реальні нагоди відзначитися, але всі удари були неточними. «Ювентус» зміг забити перший гол у ворота киян вже після перерви. Наприкінці матчу динамівці почали ризикувати і кинули всі сили, аби скоротити рахунок, однак пропустили вдруге. До речі, обидва голи забив гравець Ювентуса Альваро Мората. Наступний матч кияни зіграють проти угорського Ференцвароша через тиждень. Ми розраховували на те, що во второму таймі будемо обостряти, будемо більше ризикувати. Но, к сожалению, к сожалению, это ошибка. Там ситуации форте перикулуасе. В первой минуте не позволило нам, дали пробить поворотом, потом вратарь отбил перед собой, и практически этот гол получился. Но концовка игры была на нашей стороне.